Можно расстреливать? Я против расстрелов. А я за. Андрей Андреевич, вы там вспомнили про этого палача Алеппо Суровикина. А он относится к какой команде? Он тоже из этих? Он ставленник вот этих. Они требовали этого назначения. И восторженно встретили. Почитайте Кадырова. Наконец наша взяла. То есть Путин полностью капитулировал перед ультрафашистской партией. Ну, он всех предал. Он не только армян предал, потому что ему понадобился Эрдоган последний. А, в общем-то, свою генштаб он свой весь предал, отдав его двум уголовникам на сведение. Все. Второй день ходят упорные такие утечки из Москвы, о каких-то арестах военных, о передвижениях и дивизии Дзержинского ФСБшной, и каких-то... Вы знаете, что в связи с этими событиями, и вот особенно речью Путина, о которой вы говорили, я как-то... Меня не интересовало, в общем, точное... механика вот этого взрыва на Крымском мосту. Я, во-первых, не мостовик и не пиротехник. Меня интересовали политические последствия, вот та политическая пощечина, которая нанесена Москве. И вместе со всей Украиной я, конечно, ликовал, и первая моя радостная интерпретация была блестящая операция украинских спецслужб. Но чем больше просачивается информации, вот вся эта липа с фурой, которая шла и через Болгарию, и через Армению, там, и через Грузию. То есть, наверное, все эти страны тоже уже записаны в качестве объектов вместе за сакральный Крымский мост. Я больше начинаю склоняться, что это классическая провокация. Ну, как Путин с Патрушевым приходили к власти. Они взорвали несколько домов в России, убив сотни российских граждан, убили бы еще тысячи, если бы на пятом взрыве их не схватили за руку местные полицейские в Рязани. Ну вот, возможно, что-то подобное, вот создание такого кейса, вот очень уж он сегодня старательно представляет этот кейс Украины как террористическое государство. Ну и вся эта сволочь западная подкинула уже. Вот Нью-Йорк Таймс, я давно говорю, что ее editorial board — это крайне левое крыло демократической партии, которые выросли в ненависти к империализму. Ну, как Обама, он все же считал, что Америка виновна перед какими-то угнетенными народами мира и так далее. Вот. И поэтому они на стороне России, потому что она борется с Америкой и так далее. Они вот всячески в последнее время дают такие антиукраинские материалы. Вот. Вы имеете в виду то, что они написали про Дугину, что вот якобы Украина к этому причастна, да. И так далее, ссылаясь на какие-то говные источники, непонятно какие. Да нет, абсолютно. Понимаете, они ссылаются хер знает на кого, да это согласованная операция с российской пропагандой, а на следующий день громадными буквами на всех российских СМИ: США обвинили Украину в убийстве Дугина. А там был, что какой-то наш источник, принадлежащий к одной из 16 спецслужб, не исключено. Это явно такая... Вот. Так что я думаю, что, может быть... А в конце концов, это сейчас не важно, как он оправдывает свое преступление. Выглядит, на самом деле, все очень-очень нерадостно. Чи ось розуміння, чому ворог використовував саме найтехнологічніші зразки озброєння? Ці ракети Х-101, Х-555. Чому саме оці зразки були вибрані, а Х-22 взагалі не брали? Чи був якийсь там у ворога певний такий задум? А задум тут дуже простий. Х-22 має дальність застосування 600 кілометрів, і вона є вкрай неточною, вона точно попаде в мирні будинки і так далі. Ну, противник і застосував сьогодні показово, так, по центру Києва. Застосував ці ракети, там мало не зніс арку Дружби народів, коли він по мосту цьому пішохідному вдарив. Ну це так, для показати, так, от показати, що от вам за Кримський мост і так далі, от власне така ответка, як то кажуть, так. Але решта ж ударів, як ви вже зазначили, були по багатьох регіонах, саме по електростанціях, саме по об'єктах критичної інфраструктури. Чому саме ті? Тому що ці ракети високотехнологічні, раз.
летять далеко. Це два Х-101, скажімо, 5500 кілометрів, там калібри там 2,5 і так далі. Іскандер теж там дальність велика. По-перше, велика дальність, по-друге, висока влучність. 10, радіус 10 метрів – це влучання цих ракет по цілі. І треба визнати, що так воно і є, противник влучає туди, куди планує. Тому що дійсно технології в цих ракетах не совєтські, так, не російські, а технології західні. Західні чіпи, мікросхеми і інші запчастини, які вони, окупанти, отримали від нефтідоларів в свій час. Так, за нефть, газ, то все, що продавали, всі ресурси Великої Росії пішли на знаряддя вбивства. Вони їх отримали від Японії, Сполучених Штатів, країн Європи. І на сьогоднішній день ці ракети продовжують, вони, очевидно, з тих ще запасів запчастин продовжують пускати, але сподіваємося, що все-таки Захід бачить все, бачить це страхіття, що відбувається, і буде блокувати будь-які поставки. Блокувати треба просто не самі поставки вже заблоковані офіційно, треба дотримуватись тих санкцій, які контролювати їх, вірніше, введення, не давати урядам нечесних країн, так, через треті країни чи контрабандою Росії отримувати ці технології, щоб надалі вона не могла виробляти ці ракети. Оцей ракетний напад був багатохвильовий, і були оцінки, що перший удар має бути найбільш масовий, щоб, мовно кажучи, забити всі канали наших ЗРК. Вийшло, що насправді ці канали забиті не були, тому що ми бачимо якраз кількість знищених ракет. От поясніть оцей нюанс оцих багатохвильових дій ворога з використанням своїх ракетних озброєнь. Власне, ми бачимо комбіновані такий удар, так, ракети різних тактико-технічних характеристик і плюс дрони камікадзе. Зрозуміло, що противник хотів максимально роззосередити увагу як органів управління, так, командних пунктів, так само і самих комплексів. Самих, зрозуміло, що в Україні сьогодні система ППО складається не лише там ЗРК, так, сьогодні суттєво допомагають ППО сухопутних військ, а також ті, власне, мобільні вогневі групи, які мають на озброєнні ПЗРК. І винищувальна авіація. Зрозуміло, що дійсно таку кількість ворог намагався, і зрештою це і вдалося частково, тому що, можливо, результат був би вищий. Такі ракети, як калібр Х-101, вже мають досвід, наші військовослужбовці, усі фактично підрозділи зенітних ракетних військ мають досвід збиття, починаючи з навчання на Ягорлику ще, так, до повномасштабної агресії, які ми кожен рік проводили. Вже мають досвід, за ті 7 місяців тієї повномасштабної війни, вже мають досвід взяття, він доходив до 75% і вище. Але це було при умові, що дійсно йде менша кількість ракет на Україну. Так, а тут бачимо зі всіх сторін, з різних ракет, ракет різних типів, плюс ще й дрони камікадзе додались. Тому, власне, частково так, хотілося б кращого результату, але все одно зробили неможливе. Дійсно, результат є унікальним, але ще один нюанс. Вперше було ворогом використано заходження ракет через Молдову. В чому цей крок був необхідний для противника? Все, що роблять, зрозуміло, є якась мета. Там є і Придністровська Молдавська Республіка, через її територію теж, очевидно, що проходили ракети. Так. Тому реакція, як Молдови, можливо, реакція Румунії, можливо, реакція ще чиясь. Я думаю, що ми скоро дізнаємося, для чого це було зроблено. Можливо, для того, щоб приховати, власне. А що приховаєш, коли наші сили та засоби, наша радіолокаційна розвідка, всі ці ракети бачили. Тому це теж треба, запитати реакцію самої Молдови на дипломатичному рівні. Вони теж повинні сказати своє слово. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.